Середина січня. Міністр оборони Канади Аніта Анонд у Києві, аби на власні очі побачити наслідки російської агресії. А потім на спільній конференції з Олексієм Резніковим анонсує пакет військової допомоги. Великий пакет армованих автомобілів «Сенатор» 200 одиниць, які дають можливість, ще раз кажу, захищати наших воїнів, які зможуть рухатися в контрнаступ, звільняючи тимчасово окуповані території. Рівно за день до річниці українсько-канадської дружби Оттава звільнила 4 хижаків. Найближчими тижнями Канада поставить Україні 4 бойові танки «Леопард». У поєднанні з внесками союзників це допоможе ЗСУ, які відчайдушно боронять свободу і суверенітет нації. І це ще не все. Канада у постійній координації з союзниками, тож найближчим часом може зрости і кількість танків, і обсяги іншої допомоги. У наших планах, щоб інструктори Збройних сил Канади навчили українських солдатів керувати наданою технікою. Наші спеціалісти допоможуть здобути потрібні навички. Канада – один із наших найбільших союзників не лише в цій війні. Вона першою з країн визнала незалежність України 2 грудня 1991-го. Саме сюди, після виходу з СРСР, прилітав Леонід Кравчук. Першим закордонним візитом стала поїздка до Канади й наступного президента – Леоніда Кучми. За 31 рік обидві країни значно посилили дипломатичну присутність. Україна має свою амбасаду в Оттаві та 2 генконсульства – у Торонто й Едмонтоні. До слова, перше приміщення для посольства України придбав меценат українського походження Ераст Гуцуляк. А ось Канада, окрім посольства у Києві, має ще й генеральне консульство у Львові. До слова, канадійці одними з перших повернулися до української столиці після початку повномасштабного вторгнення – у травні. Цей прапор було спущено 13 лютого, і ми дуже раді здійняти його знову над посольством Канади. Національний стяг, що знову майорить над Києвом, це символ солідарності, яку виказують українцям усі канадці. А ще в Канаді одна з найбільших наших діаспор. За даними одного з останніх переписів, українське походження визнають майже 1,5 мільйона громадян. Серед них і чинна міністр фінансів, а в минулому – очільниця канадського МЗС Христя Фріланд. Ми будемо з українцями стільки, скільки знадобиться. А як міністр фінансів додам, повноцінна перемога України цього року стане потужним поштовхом для нової стадії розвитку глобальної економіки. Саме великою діаспорою пояснюють про українську позицію Канади. Тамтешній парламент визнав Голодомор геноцидом ще 2008-го. Від початку російської агресії Канада запровадила близько 500 персональних обмежень проти відповідальних за війну. Її санкційний список – один із найдовших у світі. Та одна з найбільших допомог Канади – це навчання українських військових. У рамках місії «Юніфаєр», що триває з 2015 року, вишкіл пройшли понад 33 тисячі армійців. Я радий оголосити, ми розширимо канадські навчання у Великій Британії до кінця 2023 року. Бо допомога Україні залишається у політичному фокусі Канади. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».